Україна – гуманна країна. Під таким гаслом на вулиці Соборній зібрались понад сотні містян. Як миколаївці долучились до всеукраїнського маршу за права тварин, розкажуть наші журналісти. До акції містяни долучались цілими родинами. Серед учасників маршу – Ясміна Слободянюк. Боротися за права тварин вона прийшла разом із сином та трьома домашніми улюбленцями – Рулею, Адель та Кристиною. Да, актуально, это очень важно, они не могут сами за себя постоять. Они могут нам только помогать, но мы должны их защитить хотя бы немножко, хотя бы как-то, хотя бы показать, что они такие же живые души, как и другие, как и люди, только не могут говорить. Головна мета маршу – захистити права усіх тварин на території країни. Учасники виступали проти полювань заради розваги, утримання чотирилапих у цирку та зоопарках, використання натурального хутра. Люди поддержали, много студентов пришло, а это очень много пенсионеров пришло. Меня радует, что приходит именно молодежь на сегодня на такие акции, потому что за молодежью будущее нашего города, и именно молодежи жить в том городе, который мы хотим построить, понимаете? И я, в принципе, я довольна мероприятием, очень. Під запальні гасла із плакатами, повітряними кульками та листівками активісти маршем прокрокували Соборною. Плоті мучати тварин! Плоті мучати тварин! Плоті мучати тварин! Плоті мучати тварин! Учасники акції запевняють, тварини – це не просто матеріал для задоволення людських потреб, а справжні товариші та брати. Безумно позитивную энергию, безумное удовольствие, когда ты приходишь с работы, тебя встречают, тебя ждут, когда вечером ты уставшая, уже вроде ничего не хочется, а нужно идти гулять, идешь и гуляешь, и свежим воздухом дышишь, и эмоции получаешь. То есть те, которые приносят эмоции, к сожалению, люди редко такие эмоции приносят. Результатом акції став мітинг учасників у Каштановому сквері та підписання меморандуму. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.